Всім мої вітанні! Початок дня і початок нового цікавого подорожжя у нетры країни. Сьогодні ми розпочинаємо рух у полеську вёску Леснікі. Ви з нами, не марнуем часу, едем. Летить галка через балку, дай летяче краче, молодая девчинонька ходить гаєм плаче. Гэтым разам прыпыняемся ў вёсцы Леснікі Драгічынскага района. Я пашукаю, што цікавага засталося тут з яе гісторыі, а яшчэ разам зладзім тут вяселле. Не пускає мене мати рано до криниці, не жито жати, не льоно рвати, не на вечорниці, не жито жати, не льоно рвати, не на вечорниці. Раз позненько із вечора, як мати заснула, вийшла слухать соловейка, бо зроду не чула. Вийшла слухать соловейка, бо зроду не чула. Привет, Алена! В этой песне, поскольку она глубоко лиричная, драматичная, наши приемы – это, знаешь, это фальцетик, это пиано. Вот. И, может быть, в качестве вишенки на торт небольшой надрыв в припеве, для того, чтобы раскрыть эту тему. Хорошо. А зараз мы сустракаемся тут. Паколькі з моманту нашага падарожжа ў Леснікі мінуў пэўны час, то варта ўзгадаць разам акалічнасці тае вандроўкі. Да таго ж ёсць яшчэ адна даволі істотная справа – надаць старажытнай песні новае жыццё. Гэтым разам дзякуючы кампазітару Сергею Сухамліну і дзяўчатам з гурта «Топлес». З імі найперш бліжэй пазнаёмімся. «Топлес» – дзявочы гурт, у складзе якога за 10 гадоў існавання адбываліся істотныя змены. Выконваюць якасную пап-музыку, арыентаваную як на клубны фармат, так і на шырокую аўдыторыю. Выступленні «Топлес» – гэта цікавае маляўнічае шоу з прафесійнай харэаграфіяй. Ой, по селі білий лебедик летає, ой, по селі білий лебедик летає, ой, по селі білий лебедик летає, ой, по селі білий лебедик летає. Дівонька каже, то не лебедик летає, молода каже, то не лебедик летає. Дівонька каже, то не лебедик летає, молода каже, то не лебедик летає. То мій батенько
славутасці ў вёскі леснікі мясцовы вятрак, які пабудаваны напрыканцы 19 стагоддзя. На пачатку 20-га належаў ён яўрэю Гошару. Калі той вырашыў пакінуць вёску, то прапанаваў купіць вятрак Раману Жарко, у якога на заробках у Амерыцы было 2 сыны. Гошар угаварыў Рамана напісаць ім ліст і папрасіць даляраў на пакупку. Наступным гаспадаром пабудовы стаў Васіль Жаўнерчык. Працаваў млын да 1939 года. Ну що, дівчата, тепер нам треба квиток ж наробити. Ну, треба ж. Та щоб квитки були хороші, щоб коровай хороший був. Ну, звісно, зробимо зараз хороший квиток тут. Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Служити більш не будете, служити більш не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Робім крок з мінулага ў сапраўднасць. Дарэчы, у палескіх лесніках зазвычай у суботу перад вяселлем хадзіла маладуха па хатах клікаць дзяўчатаў у каравайніцы. Большасць з іх круціла кветкі на каравай, а самая лепшая сяброўка, дружка, шыла нявесце вэлю. У нашай студыі таксама ўсе занятыя справай. Сергей Сухамлін і гурт «Топлес» записывают вокал для песни. Послушаем. Поехали. Первый куплет, он весь на пиано. Просто вот немножко поем, немножко рассказываем. Поняла. Горіла сосна, палала, під ёй дівчина стояла, під ёй дівчина, під ёй дівчина, під ёй дівчина стояла. Хорошо, Алена, давай остановимся. Пожалуйста, знаешь, что давай сделаем? Во-первых, побольше лигуй нотки в словах, да? И вот эта вот история, она получалась такой цельной. И пусть она постоянно нарастает. Горіла сосна, палала. Ну, дівчата, ці вже ви то наробили. Много, повне решето. Де повне решето? Треба вже ж і коровая, щоб принесли. Треба ж украшати вже коровая нашого. Давайте в решето. Давай, гети. Давайте місяць треба ж для коровая зробити. Для коровая. Побудемо трошки, щоб було місця. Вот, девчата, какой я вам отличный каравай. Ой, хороший, давай, став. Красите его своими квитками. Ой, звісно. Шишки хороші. Хороші. А ще ж знаєте, що кажуть дівчата? Як коровай хороший, то і жизнь наших молодих. Першим разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословіти для нашої молодеї, коровая обирати. Хай Бог благословить. Другим разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословіти нашої молодеї, коровая вбирати. Хай Бог благословить. Третім разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословіти нашої молодеї, коровая вбирати. Хай Бог благословить.
У 1952 годзе старшыня калгаса імя Фрунзе Іван Карпук прапанаваў адрамантаваць пашкоджаны вятрак. З вёскі Бярозаўскага раёна быў запрошаны адмысловы майстар. Каменне, кожны камень вагою 1,5 тонны, везлі з расійскага горада Горкі, зараз Ніжні Новгарад. Завершылі работу 3 лістапада 1953 года. Ну давайте тройчаки беріть. Давайте. Обераночки. Я буду вже оберанки низати. Держите тройчаки. Ти туди може вийти, Христина Фрикушу. Нитка. Так. Так, Яна. Бери Яна. Тетя Валя. Ну давайте. Беріть, глядіте, назначайте добре, але не спішіть, що ж побачимо, хто раз ваш перша ж замуж піде. Так, хто перший не, то і замуж піде. Так, і дати хороше. Так, ну що, дівчата? Ну, Глядіте, щоб хороше було. побачимо, хто замуж перша хоче Давайте. вискочити. Ну-ка, давайте. Раз, два, три. О, Христина! Замуж заходила перший. Ну. Ой, на новому дворі, ой, на новому дворі, ой, на новому дворі, ой, на новому дворі, на тисовому столі, на тисовому столі, на тисовому столі, на тисовому столі, дорогий товар стоїть, дорогий товар стоїть, дорогий товар стоїть, дорогий товар стоїть, то не єся той товар, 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 то дивоче коровай, то дивоче коровай. Вяртаемся з леснікоў у Мінск. Дарэчы, там у іх існавала цікавая традыцыя. Увесь час, пакуль ішлі работы па ўпрыгожванню каравая, маладая не мела права нават прысесці. Усё для таго, каб хлопцы і дзяўчаты хутчэй ажаніліся ды павыходзілі замуж. Ну а мы з вами зараз традыцыйна завітаем у студыю гуказапісу, каб пацікавіцца, ці плёмна працуецца там Сергею Сухамліну і дзявочаму гурту «Топлес». Оля, мы продолжаем писать нашу красивую аутентичную историю о молодой девушке, такой же красивой, как ты, но с гораздо более несчастной судьбой. И поскольку первый куплет мы уже рассказали с Аленой, давай с тобой расскажем второй куплет. Коси, коси ви мої, довго служили ви мені. Довго служили, довго служили, довго служили ви мені. Оля, хорошо. Одну секундочку, припев мы не поем. Давай еще раз повторим второй куплет. Более ровнее. Ты очень хорошо поешь, очень плавненько, очень хорошо лигуешь нотки между собой. Но не, в финале куплета ты пошла немножко Неровно. по такой джазовой, да. Да, хорошо, поняла. Не нужно там шафл, он не нужен. А давайте какие-нибудь, может быть, мелизмы пропишем, да? Да, совершенно верно. Которые будут перекликаться с народным коллективом. Горіла, горіла сосна, ще й треска. Ой, удався, наш коровай удався, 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 удали є коровайночки вбирали, удали є коровайночки вбирали, удали є коровайночки вбирали, удали є коровайночки
Ну да. А І треба, ми ж- щоб його й викупили? Ну, ми ж його за так то не віддамо. Ні, не віддамо так. Ой, де ж бо той господарик домовий, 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 нехай викупить ге той столик тисовий, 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 як не викупить, порубаємо, спалимо, як не викупить, порубаємо, спалимо, як не викупить, порубаємо, спалимо, як не викупить, порубаємо, спалимо. Напрыканцы 2015 года ў вёсцы леснікі адбылося асвяшчэнне капліцы, памятнага знака ў гонар Прасвятой Іанны. Ініцыятарам і арганізатарам узвядзення праваслаўнай капліцы сталася ўраджэнка гэтых мясцін Людміла Жаўнерчык, палкоўнік юстыцыі, намеснік начальніка ўпраўлення следчага камітэта па Брэскай вобласці. Господарове, погрітися не дамо, господарове, погрітися не дамо, господарове, погрітися не дамо, господарове, погрітися не дамо, ой, де ж бо той господарик домовий, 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 нехай викупить ге той товар дорогий, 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 як не викупить, пораємо і з'їмо, як не викупить, покраємо і з'їмо, як не викупить, покраємо і з'їмо, як не викупить, покраємо і з'їмо. Ну що, де той господар? Не знаю, чи чує. Де господар? Де він там? Ну что, девчата, убрали каравай? Убрали. Ти подивись, який в нас він Я хороший. посмотрю, конечно. Ні-ні-ні. Руками Я- спочатку викупити треба. Конфетки, например. Ні-ні-ні. Щоб Щоб з'їла. з'їла, Чтоб конечно. заело? Ну, пожалуйста. Дівчата, глядіть, що він там дає. Вот вам золото. О, грядочку сипить. Например, вот такая. Пойдет, Это устраивает. ой, в саду калина цвіте, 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 дар Божий до комори йде, дар Божий до комори йде, дар Божий до комори йде, дар Божий до комори йде. Канешне, як мы даведаліся, яшчэ мінулым разам выпякалі каравай выключна замужнія паважаныя жанчыны. А вось упрыгожвалі яго дзяўчаты.
Тут у лесніках, прыбраўшы трэйчакі ці шышкі, яны ўсаджвалі іх у выпечаны хлеб, которая хутчэй тая першая і замуж пойдзе. А мы давайте пойдзем паназіраем за працэсам пераўвасаблення народнай песні кампазітарам Сергеем Сухомлиным и удельницами гурта «Топлес». А мы продолжаем с тобой записывать красивую историю, которая у нас сегодня в работе. Девочки записали первый и второй куплет. Тебе осталось... Концовочка, да? Да, да. Хорошо, я так понимаю, что нужно поставить точку в этой истории. Надо спокойненько, да, так? Да, да. Хорошо. Давай. Щоб не була розпусною, під белий велюм з кольцами, больш не гуляти з хлопцами. Тома, еще разок, немножко глубже, то есть побольше воздуха, чуть-чуть побольше переживаний, потому что не хватило вот этого. Што ж, цяпер у вас ёсць наглядны дапаможнік, як у адпаведнасці з даўнішнімі традыцыямі ладзіць вяселле. Тым часам мы гатовыя вынесці на ваш суд і новую сучасную версію старажытнай песні. Слухайце «Гарэла, сосна, палала» у выкананні «Топлес». Я ж чакаю вас роўна праз тыдзень. Завітвайце. Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина, під неї дівчина, під неї дівчина стояла, під йою дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу, русую косу, русую косу чесала. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Невестка. Горіла сосна, Невестка. горіла сосна, досна, досна. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили, довго служили, довго служили ви мені. Служити більш не будете, під белий велюм підете, під белий велюм, під белий велюм, під белий велюм підете. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Горіла, горіла сосна, ще й треска, тепер я невестка, ваша невестка. Під белий велюм з хусткою, щоб не була розпусною, під белий велюм з кольцями, більш не гуляти з хлопцями.